Парімач. Заряджений перемагати. Коржук пробиває. І тепер Ельдар Бодров. І тепер буде атакувати команда Європіс, може вливати на дальню стійку. Як не забуває у нас. Зіграти в Коржук, видає на Захара Кириченко, Захар Кириченко! Знову стріляє команда. Третій фок. Розуміючи, буде передача і забиває Дмитро Бровко. Після передачі Мельника. На 27 хвилині зустріч. 27-й Мельник забиває. Прошу вибачення, Дмитро Бровко робить дубль. Рибальченко! Фабрика стріляє, а там буде. Ліберчук, що заб'є? Ліберчук і забиває. Що ж таке, це м'яч. Ліберчук! Денис! Робить рахунок 3-1, 30 секунд. Бодров, ось передача на Бодрова проходить. І тут буде Дар Бодров, відпасовує на Андрія Клочко. Андрій Клочко. Оранжевий. Ні, більше оранжевий. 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 Я думаю, що ні. Думаю, що ні, тому що... Парімач. Заряджений перемагати.